місяців є можливість займатися тенісом круглий рік, тому що маємо одразу декілька критих тенісних кортів. На одному із таких ми сьогодні знаходимося. Більше про цей вид спорту ми дізнаємось у Євгена Коровайко. Доброго вам ранку. Доброго. Хотіла би запитати, одразу для наших глядачів буде цікаво, чому ви взагалі вирішили грати у теніс і як давно займаєтеся тренерською діяльністю? Ну, у мене, мабуть, судьба така, тому що мій дядя, він є заслуженим тренером України по тенісу. Мабуть, це преемственність поколінь. А тренерською діяльністю я почав займатися з 2000 року. Працюю с 2010 года в детской спортивной школе областной, коммунальной, которая находится в Буський бульвар 16. Что развивает теннис и как изменяется, возможно, наш организм? Как он влияет на наш организм? Развиваются практически все качества. Это сила, выносливость, ловкость, скорость, координация. Координация, наверное, в большей степени. И очень благоприятно влияет на все функции организма. В теннис можно заниматься с самого раннего возраста и до, наверное, до... У нас есть даже любитель, который в Харькове выступает на чемпионатах мира. Ему больше 90 лет, и он еще и успешно выступает. А по программе, я работаю в детской спортивной школе, у нас государственная программа, мы по ней работаем. Дети могут приходить с 5 лет заниматься. Но есть и приводят раньше, все зависит от того, как развит ребенок. А от я, наприклад, ну, мені 29 років, я ще жодного разу тенісної ракетки в руках не тримала. Чи не пізно мені починати грати? Ні, ні в коєму випадку, якраз дуже навіть можна починати спокійно. От тільки зараз з колегою розмовляв, він їздить на соревнования, грають і любителі, і професіонали. І от зараз чоловік із Києва є другою ракеткою світу по любителям, почав займатися в 20 років. Поэтому, ну, то есть абсолютно не поздно, абсолютно. Да. Наскільки цей вид спорту популярний серед миколаївців? В принципе, достаточно популярный. Ну, я как, наверное, как тренер хотел бы, чтобы он был более популярен, наверное, чем футбол и другие игровые виды спорта. Ну, мы не жалуемся, в нашей школе занимаются больше сотни детей, это официально. Начиная от маленьких начальной подготовки и заканчивая специализированными группами, это уже дети высших спортивных разрядов. То есть достаточно, очень сильно развит любительский теннис, его очень сильно культивируют вот в этом клубе за Надеждой спорткомплексом и очень сильно культивируют его на кортах стадион. Это новые площадки построили сейчас, там прям любительский теннис очень серьезно. Каждые выходные проходят соревнования. Ну, много любителей, можете приїхати, подивитися, як це все проходить. Я вам дякую, бажаю нових звершень. Ну, а ми тепер трішки більше знаємо про цей вид спорту. Принаймні для себе я зрозуміла, що в цьому році я обов'язково спробую грати у теніс. Друзі, а ви давно були на тенісному корті?